прізвище, посада і навіщо ви тут? Капітан поліції Татаворов Іван Михайлович, я центральний апарат, нас поліція. Займається добробатом. Татаворов. Татаворов, так. Да. Розкажіть, з ким ви прийшли і я і мої побратими прийшли підтримати генерала Раняка. Так, ну, як знаємо його, ну я знаю 14 року, як би його генерала, з ким ми воювали. Ну і прийшли підтримати його. А що ви можете сказати на його от, користь, да, на його обвинувачують в тому, що він причетний до розстрілу на Майдані? Ну, які давайте аргументи у вас є, да, які докази, що він не причетний? Давайте так, я не знаю, причетний він чи ні, це не можу встановити суд. Да? Я на той час був зі сторони Майдану, да, зі сторони громадськості, тому я не можу сказати на згаді, бо я знаю його з травня 2014 року, коли почалася антиросійська операція на Скуті, і він був один з перших, хто вів за собою людей тоді. І він реально участвував в бойових діях, а всі знають, що 14 рік був самий, ну, для України кровопролітним, там багато полягло, тому він був один із перших, хто це зробив. Тому і моя громадянська позиція, не я співробітник, я пишу, я громадянин України, котрий знає, котрий з ним воював, як побратима, підтримати його і, ну, виразити, ну, своєму присутності тут, що він справді гідна людина і до розстрілу, до Майдану може бути. Я вже не перший раз казав і повторюся, ми всі, хто прийшли на Звардя, добробати, сотники, ми всі вийшли з Майдану. Ми всі були по ту сторону і могли б, якщо б переміг Янукович, то сидіти за цими ґратами. Ну, ми всі прийшли виразити свою підтримку генерала. Каже за своє, але ми знаємо, що він порядна людина і в тому, в чому його обвиняють, він точно не винен. Дякую дуже. Присутні в залі, вас слідчий суддя попереджає, має бути тиша, мобільні телефони мають бути виключені. Якщо буде хтось викрикувати з місця, бо будуть лунати дзвінки з мобільних телефонів, буде видаляти за судове засідання. Два прокурори, так? Рако, ні. Документ? Судове засідання здійснюється за допомогою фіксування технічними засобами, взяли судове засідання, присутні мені слухачі, а також засоби масової інформації. До судового засідання з'явились прокурори, підозрювані, а також захисник. Встановлюються особи присутні. Прокурори. Прокурор України Конституційного керівництва Департаменту спеціального посвідчення Генеральної прокуратури України Ковальчук Олександр Петрович, юридичного адреса міста Києва, вулиця Різниця, 13/15, є старшим групом прокурорів Івана Кимирова Павловича. Ще один прокурор. Дякую, шановна Сусвердно Валерія Рубена, я займаю посаду прокурора відділу Генеральної прокуратури України, юридична адреса установи міста Київ, вулиця Різницька, 13/15, включено до складу групи прокурорів. Особу можна посвідчити за службовим посвідченням. Присягте, записуйте. Я не знаю, що роботи є вміяно справа. Робоче місце. Місто Києва, вулиця Лисовича, 52, вулиця Лисовича. Присягте, підозрювані. Дмитро Павлович, місто Київ, вулиця Лисовича. Давайте, народився коли? Народився 20.07.68 року, село Майдан, Львівської області, Золочівської. Майдану Вологірський, Золочівський район, громадянин України, раніше не судимий, одружений, неповнолітній, малолітній дітей, я не отриманий, працюєте, повна назва, заступник начальника, начальника? Начальник управління з громадської безпеки Національної гвардії. Зареєстровані? Місто Київ, Автозаводська, 29-85. А проживаєте? Там же і проживаю. А Грекова, 18? Тобто там проживав.
Хто питання розглядається чи суддя Батрин секретар не може чи відводу? Немає. Роз'яснюється ваші процесуальні права. Маєте право знайомитися з матеріалами клопотання, заявляти клопотання відводу, давати усі письмові пояснення, поскаржувати ухвали слідчого судді в порядку і випадках, передбачених КПК. Для підозрюваного роз'яснюється ваше право мати захисника, знати суть підстави підозри або обвинувачення, знати підстави затримання, відмовитися давати пояснення показання з приводу підозри або обвинувачення, давати пояснення щодо будь-яких обставин затримання, тримання під вартою. Дослідчого доручує докази, документи показання, на які посилається прокурор, надавати речі документи, показання інших осіб на спростування доводів прокурора, заявляти клопотання про виклики до підзвітки. Зрозуміли процесуальні права? Зрозуміли. Слідчий суддя повідомляє про те, що звертається прокурор Генеральної прокуратури України відповів з клопотанням відповідно до котрого просив до підозрюваного Гриняка застосувати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту на певний період доби, а саме не залишати місце свого проживання з 22 години до 7 години та покласти на нього відповідні обов'язки, перебувати за кожною вимогою до слідчого прокурора суду, не відлучатися з населеного пункту міста Києва, в якому він фактично проживає зареєстрований без дозволу слідчого прокурора до суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання своєї роботи, утриматися від спілкування зі свідками, потерпілими у кримінальному провадженні, здати на зберігання слідчому свій паспорт для виїзду за кордон або інші документи, що дають право на виїзд з України і з інших країн. Крім того, через канцелярію суду були подані заперечення на клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Від захисника рапорту. Вказані документи слідчий суддя долучає до матеріалів клопотання. Прокурор, чи підтримуєте ви клопотання до ваших пояснень? Підтримую в повному обсязі. Пояснення, які, будь ласка, Ковальчук надає пояснення, чи будемо клопотання. Прошу. У нас є свідок, якого ми просимо депутати ждати судового засідання з приводу того, одним із доводів клопотання, яке ставиться прокурорами, визначається про те, що наш Гриняк вибув і місце, не повідомив місце свого знаходження. Отже, у нас є свідок, який особисто повідомляв слідчого. Це заступник, виконуючий обов'язки. Ні, це заступник начальника юридичного відділу Національної гвардії України. Які обставини можуть? Він може підтвердити, спростувати обставини, які зазначені у клопотанні, щодо того, що слідчому не було і прокурорам не було відомо, де перебуває Гриняк 10.08.2017 року. А свідок повідомляв письмово? І письмово також. І ми надаємо ці документи. Кого допитати? Просимо депутата Латинка Юрія Петровича, він заходить зараз до вас. Шановні судді, доповнення до заперечень, я прошу також долучити до матеріалів, оскільки перші заперечення, які подавалися мені після, через час, які було замало для того, щоб викласти всі доводи наші. І шановний суд, також прошу долучити до матеріалів наші документи, які підтверджують необґрунтовані процесуальні примут прийняття щодо виступу, зокрема його до органів прокуратури. По-друге, в цих документах також є підтвердження того, що Гриняк не порушував жодним чином покладених на нього обов'язків, шановний суд. І найголовніше, я прошу долучити до матеріалів також рішення слідчих суддів під час свого районного суду про обрання вже двох запобіжних заходів відносно Гриняка, які наразі не скасовані в цьому кримінальному провадженні. Саме в цьому кримінальному провадженні по саме цим статтям. І шановний суд Полякова ще з'явилася характеристика службова на Гриняка Володимира Павловича. І також прошу долучити це копія
клопотання, нам стало відомо також, що було подано клопотання про відсторонення від посади повторно. І також прошу долучити і клопотання про відмовлення клопотання прокурора про відсторонення від посади. Зокрема, це буде свідчити про наявність стійких міцних соціальних зв'язків і прив'язаність і досягнення ринка при перебуванні в цій посаді. Ви підтримуєте клопотання? Я підтримую клопотання і хочу ще додати про те, що перед кожним виїздом, якщо я виїжджав в відрядження, я приділяв слідчого. Слідчий був повідомлений про те, що я виїжджаю в відрядження. 8 числа мало відбутися засідання за участю щодо по цьому клопотанні. Значить, я слідчого був повідомлений, що я виїжджаю на захід в зв'язку з проведенням спецоперації в Криму 2017. Аналогічно на протязі певного періоду часу. Це будете вже давати пояснення. Добре. Присядь. Сторона обвинувачення щодо допиту свідка, долучення до матеріалів клопотання документів. Дякую. Маючи з приводу допиту свідка заперечуємо, в зв'язку з тим, що вся переписка, яка була здійснена з Генеральною прокуратурою, саме слідчим та відповідні відповіді, які були підписані службовими особами спочатку, і мається матеріал, і судом будуть надані відповідні оцінки вказаним документам. З приводу ухвали судді Печерського районного суду не заперечуємо, так дійсно попередньо обирали запобіжні заходи, змінювали запобіжні заходи, в цьому напрямку не заперечуємо. З приводу характеристики, також не заперечуємо, що було підтвердження для матеріалу виконаного правопорушення. Шановний суд, це розложена позиція. Дякую. Присяду. Заслухавши думку сторін кримінального провадження, слідчі суддя обговорить клопотання сторони захисту задовольнити, долучити до матеріалів клопотання. Документи надані стороною захисту службову характеристику, а також лист МВС і письмові заперечення додаткові на клопотання про застосування запобіжного заходу, а також клопотання свідка. Свідок буде доведено після надання сторони на пояснення. Хто свідок? Залиште, будь ласка, зараз у нас. Ви ще не мали якісь? Будь ласка, побудова, побудова. Дякую, ваша честь. Дійсно, спочатку саме почну. Після повідомлення дозволу на Данюку Олена Павловича протидозру. Ряду сторін кримінальних правопорушень, саме частини 4 статті 269, частини 4 статті 41, статті 340, частини 4 статті 41, частини 3 статті 27, частини 3 статті 365. Органом досудового розслідування було подано клопотання до Печерського районного суду про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підозрюваного. В судовому засіданні судом було прийнято рішення про обрання запобіжного заходу у вигляді передачі на поруки народним депутатам України з встановленням відповідних обов'язків. В подальшому під час проведення досудового розслідування при подачі клопотання про продовження обов'язків у вигляді порук з покладеними обов'язками, судом було прийнято рішення про зміну запобіжного заходу на особисте зобов'язання з покладанням відповідних обов'язків. Третій раз, коли органом досудового розслідування було подано клопотання про продовження вже особистого зобов'язання і обов'язків, судове засідання не відбулося, після чого підозрюваний Гринар їхав у відрядження і відповідно все дії покладених на нього обов'язків, які були встановлені відповідно до ухвали Печерського районного суду, були закінчили срок дії. Подальшому я буду робити акцент саме з приводу порушення, як на нашу думку, саме встановлених процесуальних обов'язків, які передбачені в статті 42 Кримінального процесуального кодексу, а саме щодо неприбуття за викликом слідчого, прокурора та суду судового засідання. Ваша честь, хочу перше звернути вашу увагу, що під час повідомлення про підозру орган досудового розслідування мав відповідні докази та факти щодо саме підозрювати Гринюка Володимира Павловича у скоєнні вказаних злочинів. Відповідно до практики, судової практики Європейського суду, готова підозра – це коли орган досудового розслідування має факти та підстави вважати, що саме особа підозрюється.
Я вважаю, що на даний час у нас є доказова база і факти щодо підозрювання та Володимира Павловича саме за інкримінованим злочином. По самому законному перешкоджанню проведення у період грудня 2013 року, лютого 2014 року зборів, мітингів, походів, демонстрацій, яке було вчинено службовою особою на виконання його злочинного наказу з застосуванням фізичного насильства, тобто вчинення злочину передбачено статтею 340. У наданні службовій особі, яка займає відповідальне становище, неправомірної вигоди за вчинення службової особи в інтересах третіх осіб, дій з використанням наданої їй влади чи службового становища, вчинення за попередньою змовою групою осіб, тобто вчинення злочину, передбаченого частиною 4 статті 369 Кримінального кодексу України. В організації перевищення влади та службових повноважень, тобто умисному вчиненні службової особи працівникам правоохоронного органу 18 лютого 2014 року на виконання явного злочинного наказу. Зупиніться, будь ласка, прокурор. Було попереджено на початку судового засідання. Будь ласка, залиште залу. Кого звільнено? Продовжуйте. В організації дій явно виходить за межі наданих і прав та повноважень, що супроводжувалися насильством, болісними такими, що ображають особисту гідність потерпілих, діями, які спричинили тяжкі наслідки, охороненим законом правами і інтересами окремих громадян, державним та громадським інтересом, тобто вчинені злочину, передбаченої частиною 4 статті 41, частиною 3 статті 27, частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. На даний час форум досудове розслідування підозрює Дриняка Володимира Павловича, саме як працівника правоохоронного органу, у вчиненні даних кримінальних правопорушень, які мали місце під час проведення мирних акцій протесту на Майдані Незалежності в місті Києві в грудні 2013-го, січні-лютому 2014 року. Коротко, ваша честь, можу сказати, що саме, в чому саме полягає суть повідомленої підозри. Про те, що Дриняк, займаючи службову відповідальність, скажімо так, посаду займаючи, був присутній при незаконному фінансуванні працівників правоохоронних органів, а саме працівників Беркуту, за виконання ними в подальшому незаконних дій щодо учасників акції протесту. А також, що він як посадова особа в складі інших посадових осіб, які займали відповідальне місце в системі Міністерства внутрішніх справ, в системі Служби безпеки України, чиняли дії, які пов'язані з наданням відповідних наказів щодо силового розгону 18 лютого, на початку 19 лютого 2014 року мітингувальників та перешкоджання мирних зборів і мітингів. Ваша честь, хочу звернути вашу увагу, що саме від незаконних наказів керівництва МВС, СБУ, які потім виконувалися вже працівниками правоохоронних органів, як Беркуту, так і внутрішніх військ. Саме в нічний час, з 18 лютого по ранок 19 лютого 2014 року, було спричинено близько 100 потерпілих різного ступеня тілесного ушкодження. І також 7 осіб, час 10 осіб загинуло. Ваша честь, з приводу, вважаю, ще раз повторюсь, що підозра саме в тому, що Гриняк на даний час підозрюється, є обґрунтована. Оцінка надавалась, як воно вже зазначалось, при обранні запобіжних заходів, при зміні запобіжних заходів. Хочу вам наголосити, що Гриняк підозрюється у скоєнні тяжкого злочину, покарання за яке передбачено діючим законодавством до 10 років. З приводу ризиків, ваша честь, хочу зазначити, що, як вважає орган судового розслідування, Гриняк матиме змогу впливати на свідків, у тому числі колишніх працівників правоохоронних органів, зокрема працівників ДГБ МВС України та спецрозділів МОБ «Беркут», що знаходились у ньому в прямому підпорядкуванні, які є свідками, не можуть дати або змінити ґрунтовні показання. А хочу зазначити, що на даний час органом судового розслідування вже допитано лише тільки працівників правоохоронних органів, це працівники внутрішніх військ, працівники поліції на той час та працівників Беркуту, понад 70 чоловік. Також вважаю, що Гриняк належним чином не виконує і не буде продовжувати, не виконувати покладені на нього процесуальні обов'язки. А також матиме змогу переходитися від органу досудового розслідування ПСУ.
На даний час Гринят займає посаду начальника управління з громадської безпеки Національної гвардії України. Перебуває в спеціальному званні генерала-майора. Знаходячись на роботі, Гринят матиме службові відносини з тими особами, які працюють у правоохоронних органах Національної гвардії України, а також працівниками Міністерства внутрішніх справ України та Національної поліції. Зокрема, з числа тих, які допитуємо в даному кримінальному провадженні як свідки, та з тими, які на даний час в подальшому будуть допитувати. Також, займаючи відповідну посаду при наданні кожного разу клопотань, які ми надаємо, інші документи, при ознайомлення з матеріалами, Гринят зможе, може виконати свого розслідування, підробити документи або надати документи, так, вигадати документи, які будуть протирічити слідству. З приводу невиконання укладених обов'язків, які передбачені в статті 42 Кримінального процесуального кодексу, а саме тому, що підозрюваний не з'являвся на виклики слідчого, хочу пояснити наступне. В клопотанні ми розписали повністю всі дії, які вчинялись органом досудового розслідування, всі відповіді, які надавались з Національної поліції України, з Міністерства національної поліції. І при аналізі хочу пояснити, після того, як було відкладено своє засідання з приводу самопродовження, чому продовження запобіжного заходу? Тому що на той час Гриняк Володимир Михайлович дійсно не порушував обов'язки, які на нього були покладені, з'являвся на всі види. Але після того, як в нього закінчився срок обов'язків, які покладені саме по Уфальцю, і Гриняк, знаючи про те, що сроки досудового розслідування підходять, скажімо так, закінчуються, він вважає увідряджує. Так, він є службовою особою, має відповідне звання, але хочу зазначити, і є всі надані суду додатки відповіді про те, що на всі наші запити Національної гвардії України надавалась відповідь про те, що Гриняк буде перебувати в зоні АТО. Не вказано і, як Гриняк казав, перед до своєї промови, про те, що повідомлялось. Так, повідомлялось, але про те, що зона АТО. Без зазначення, хоча б не документально, а в слідчому або прокурору мені, як старшому, в усній формі, приблизно на який період. Приблизно туди. Відповідно до норми КПК зазначено, що підозрюваний може бути оголошений в розшук, на підставі чого може бути зупинено кримінальне провадження, якщо місце його перебування невідоме. Ми вважаємо, що якщо зазначається лише в декілька листах про те, що в зоні АТО, то нам невідомо саме фактичне місце розташування. Після цього, після неодноразових наших звернень і намагань вручити як керівництво Національної гвардії повісток про виклики до органу досудового розслідування, про вручення відповідних клопотань про продовження строку досудового розслідування за місцем проживання, де Гриняка також не було, Національної гвардії також не пояснили саме, хоча приблизний термін перебування Гриняка в САД. В зв'язку з чим ми були вимушені зупинити дане кримінальне провадження. І після тільки встановлення фактичного місця перебування Гриняка, а саме 28 серпня на адресу Генеральної прокуратури надійшов лист з зазначенням області, де знаходиться Гриняк. Але саме 28 серпня Гриняк з'явився до органу досудового розслідування. В подальшому, як зазначається в наших клопотаннях, я хочу, вибачаюсь, аркуш справ 29 в самого клопотання, відповідні розписки є. Період з 10 по 23 Гриняк з'явився на 10 викликів до слідчого, не повідомивши при цьому, де саме він розташований і за якими причинами.
На намагання зателефонувати до Гриняка на два мобільні телефони, які він залишав, на які він до цього постійно відповідав, телефони були ви. Після цього, Ваша честь, перед тим, як нами подавали саме це попитання про обрання запобіжного заходу, саме у вигляді нічного домашнього арешту з 22 години по 7 годину ранку, Ніяк і його захисник, також розуміючи про те, що наступного дня дане клопотання буде подано відповідно до суду і відповідно до діючого законодавства повинно бути розглянуто в той же день, Ніяк знову виїжджає у відрядження. Знову виїжджає у відрядження, в зв'язку з чим ми відповідно не змогли виконати процесуальні дії, розглянути дане клопотання, було зібрано ряд процесуальних та слідчих дій, які планувались слідчим. Також, Ваша честь, хочу зазначити про те, що відповідно з приводу того, що казав, може здійснювати тиск на свідків, які відомі, які допитували з нами в цьому засіданні, з приводу самофінансування нас дають покази, а з приводу саме інкримінованої статті перевищення службових повноважень, саме особи, які були підпорядкувані і на даний час перебувають підпорядкувані, дають невичерпні покази, і ми вважаємо, що це саме з мети з боку Гриняка Володимира Павловича. Ваша честь, хочу ще раз повторитись, що саме до цього клопотання нами постійно продовжувався срок покладених обов'язків і срок обраного запобіжного заходу, тому що Гриняком не порушувалися обов'язки, які були до нього покладені. На даний час ми вважаємо, що він ухиляється від органу досудового розслідування, чим зривають і судові засідання, і слідчі процесуальні дії, які повинні бути проведені з ним. Тому вважаємо, що на даний час саме виключно запобіжний захід у вигляді необхідного брати, виключно запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту з 22 години по 7 години ранку з покладанням відповідно до статті 194 Кримінально-процесуального кодексу зобов'язаний. А це перебувати за кожною вимогою до слідчого прокурора до суду, не відлучатися з населеного пункту міста Київ, в якому фактично проживати зареєстровано без дозволу слідчого прокурора та суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, отримуватись від спілкування із свідками та потерпілими у кримінальному провадженні, здати на зберігання слідчому свій паспорт для виїзду за кордон або інші документи, що дають право на виїзд із України та в'їзд в Україну. Також хочу ще доповнити, Ваша честь, що саме до цих останніх двох місяців Гриняк виконував обов'язки, і навіть коли в нього виникала необхідність в тому, щоб поїхати у відрядження, а були такі випадки, декілька випадків, що Гриняк їздив саме за кордоном відрядження. Орган досудового розслідування йшов нон-стоп. Тобто Гриняку надавалися відповідні документи, в яких вказувало, що де він саме буде перебувати, і термін самого відрядження. Йому надавався закордонний паспорт, Гриняк після приїзду повертав його. На даний час, ще раз повторюсь, я вважаю, що Гриняком в повній мірі не виконуються покладені обов'язки. Тому прошу задовольнити дане клопотання в повному об'ємі. Чи правильно, слідчий суддя, розуміє, що раніше застосовані запобіжні заходи втратили свою дію? Так, Ваша честь, останні запобіжні заходи ухвала адвокатом НАК було вказано, що срок дії ухвали до 14 серпня 2017 року. Це ухвала Новака? Ні, так, Ваша честь, це ухвала Новака. Після цього ми подавали клопотання про продовження сроку дії обов'язків, коли вони ще діяли. Це розглядала суддя Смик, але судове засідання не відбулось, була призначена інша дата, але вже та дата, коли обов'язки закінчилися. Тому ми вимушені були саме то клопотання відкликати. То клопотання про застосування якого заходу було? Особистого зобов'язання? Про продовження сроку
особистого зобов'язання останнього з покладанням обов'язків. А перед цим була ухвала про наше клопотання, про продовження покладених порук і продовження строку обов'язків. Але суддею Новаком було обрано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. І при обранні вказаного запобіжного заходу було вказано, що строк дії ухвали 14 серпня 2016 року. О, 18 року. А строк досудового розслідування коли закінчується? Ваша честь, відповідно до постанови заступника Генерального прокурора України, строк досудового розслідування продовжений до 12 місяців та закінчується 5 грудня 2017 року. Ви вважаєте, що інший запобіжний захід не може бути застосований до прийняття? Ваша честь, я пояснюю і ще раз наголошую на тому, що ми погоджувалися з тим запобіжним заходом, коли, який був обраний останній раз на ринку Володимир Павлович, у зв'язку з тим, що ми не порушували покладені на нього обов'язки. Зараз ми маємо систематичні неявки до органу досудового розслідування і тому вважаємо, що повинен бути обраний більш тяжкий запобіжний захід. Саме нічний домашній арешт. А чи перевірялися органи досудового розслідування причини, з яких Гриняк не з'являвся до органу досудового розслідування? Відповідні документи маються, як правило, це відрядження. Без зазначення. Останнє було, вибачаюсь, зазначення, з якого періоду, по яке. Це коли ми подали клопотання до суду. Перед цим всі ніявки були просто про те, що перебуває у відрядженні в зоні АТО. А чи повідомляли про те, що Гриняк буде перебувати у відрядженні? Сам Гриняк повідомляв, так як на нього було покладено обов'язок? Мене особисто не ваша честь, і зі слів слідчого, то про те, що буде направлений в зону проведення антитерористичних операцій, також ні. З приводу, ваша честь, відрядження в зону АТО. Відповідні документи маються в клопотанні додані. Прошу звернути вашу увагу. Саме на лист Служби безпеки України, штаб антитерористичного центру при Службі безпеки України, датований 21.08.2017 року. За інформацією оперативного штабу з управління антитерористичної операції на території Донецької та Луганських областей, генерал-майор Гриняк 16.08 госпіталізований до державної установи територіального медичного об'єднання до міста Луганськ та перебуває на лікуванні з діагнозом, встановлений діагноз. На даний час стан здоров'я задовільний, гіпертонічний криз окупований. В той же час... Хто це повідомляв? Гриняк? Ні, ваша честь. Це на наш запит, коли ми намагались, робили запит, як Служба безпеки, Національну гвардію України, Національну поліцію, щоб з'ясувати фактично, саме фактичне місце. Посадові особи вказані кордон, так? Так, ваша честь. Було зазначено про те, що госпіталізований. Але, ваша честь, при... Є відповідний протокол огляду в матеріалах. При огляді сторінок Facebook, а саме пост викладений від імені Руслан Лівко, саме під час перебування на лікуванні Гриняк здоровий. На фото зображено з якоюсь особою. Тобто, може, чесно, підставі всього цього комплексу, ми вважаємо, що не порушується покладення на нього обов'язки. Так, я згоден про те, що обов'язки, які передбачені, зазначені були в попередній ухвали, вони закінчилися. Але є у нас стаття 42 Кримінально-процесуального кодексу, яка чітко передбачає обов'язок обвинувачення. І першим обов'язком саме є з'являти за кожним викликом слідчого, прокурора та суду. Незважаючи на те, що тільки строк дії ухвали закінчився. У нас є стаття 42 КПК, в якому передбачені права та обов'язки Гриняка. Я вважаю, що саме порушував передбачений обов'язок, зазначений КПК. Зрозуміло. Смирно, вважаєте, що вдавалося?
Перше, голосую з вашого дозволу. По-перше, я підтримую заявлене клопотання в повному обсязі, підтримую ті доводи, які вже зазначив мій колега. Але прошу вас акцентувати увагу на ряді фактів. По-перше, як вже було зазначено, дійсно стаття 42 пов'язує настання певних обов'язків в рамках кримінального провадження з моменту отримання особи статусу. В даному випадку Дняк Володимир Павлович в нашому кримінальному провадженні має статус підозрюваного. На що я звертаю увагу прокурора? По-друге, я хочу пояснити, в зв'язку з чим ми прохаємо суд обрати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у нічний час та на підставі яких ключових подій. Дійсно, як було зазначено прокурором Ковальчуком, факти неявки за викликом до слідчого Генеральної прокуратури України дійсно були пов'язані зі службовими відрядженнями Володимира Павловича в зону бойових дій, в зону антитерористичної операції. Більш того, ми з великим розумінням відносимося до найважливіших задач, які ставляться перед Володимиром Павловичем там, та умови, які на даний час існують на сході України. З зв'язку з чим я хочу звернути увагу та вважаю, що захист мене підтримує. За 9 місяців, яке дивиться досудове розслідування, ми жодного разу не перешкодили Володимиру Павловичу відбути у відрядженні, в тому числі навіть за кордон України. Таким чином ми не перешкоджали виконанню ним таких функцій. Але я прошу звернути, що у серпні все змінилося. Володимир Павлович відбув у відрядження і не повідомив орган досудового розслідування. Більш того, як зазначав Ковальчук, нібито зі слів слідчого, ні, не зі слів. Ці факти офіційно зазначені в постановах про зупинення кримінального провадження та у постановах про оголошення Володимира Павловича у розшук. Таким чином, я вважаю, що зазначені факти та позиція слідчого Слісаренка підтверджуються офіційними документами, за які він несе кримінальну відповідальність. По-друге, в зв'язку з тим, що нас не попередили про дану службове відрядження, ми вимушені були заповнити досудове розслідування, оголосити особу розшук та провести ряд слідчих розшукових дій для того, щоб встановити місце знаходження. Встановили це не відразу. Таким чином, ми вважаємо, що зазначені дії або фактично бездіяльність, вже було важко повідомити нас про те, що є така необхідність та знає нашу позицію з даного питання. Жодного заперечення, в принципі, ми не мали та не будемо мати, розуміючи важливість цієї функції. Але цього зроблено не було. Таким чином, ми просимо звернути увагу, що наше кримінальне провадження пов'язане з розслідуванням ряду тяжких злочинів, внаслідок чого вже на даний час нами визнано потерпілими особами 96 осіб. Більш того, вони продовжують встановлюватися. Ми, як орган досудового розслідування, несемо персональну відповідальність перед потерпілими особами за надання ними можливості доступу до правосуддя, отримання правосуддя та дотримання розумних сроків. Враховуючи зазначено, ми вважаємо, що для того, щоб підозрюваний Грідняк Володимир Павлович дав нам змогу продовжити та фактично закінчити досудове розслідування, прошу звернути увагу, що на даний час срок досудового розслідування продовжено до 12 місяців, він спливає у грудні місяці, і фактично ми будемо приймати фінальне рішення, передбачено статтею 283 Кримінального процесуального кодексу України. Даний період досудового розслідування, фактично фінал, вимагає від нас здійснення великого ряду процесуальних слідчих дій, для того, щоб ми мали можливість прийняти належне, обґрунтоване процесуальне рішення, маючи відповідальність як перед захистом, так і перед потерпілими. Таким чином, ми вважаємо, що для того, щоб забезпечити виконання процесуальних обов'язків, необхідно обрати запобіжний захід саме у вигляді домашнього арешту. При цьому у нічний час, при цьому ми наголошуємо, що в нічний час домашнього арешту тобто обов'язок Володимира Павловича перебувати за місцем фактичного проживання з 10 години вечора до 7 години ранку ніяким чином не перешкоджить виконання ним функціональних обов'язків. Більш того, я як представник прокуратури та один із прокурорів, група прокурорів, офіційно заявляю, що нам не буде це робити перешкод щодо виконання та несення служби
з боку підозрюваного на території антитерористичної операції. Ми розуміємо важливіші задачі, які ставляться перед ним. Але для того, щоб ми могли завершити досудове розслідування, вважаємо, що домашній арест в нічний час – це саме мінімальний компромісний запобіжний захід, який нам дасть змогу належним чином завершити досудове розслідування. Дякую, на все. То як тоді можна застосувати домашній арешт на певний період доби у місті Києві і дозволяючи при цьому підозрюваному залишати місто Київ і під'їжджати до зони АТО? Шановна судді, це ухвала слідчого судді наперед не буде виконуватися, якщо така буде постанова. За погодження з органом досудового розслідування сторона запуску має право відбувати за відрядження, але повідомляючи заздалегідь, та відповідно про нашу чоловіку. Сяти, будь ласка, Гриня. Що стосується зони туристичної праці? Що стосується клопотання? Ваші пояснення по клопотанню, будь ласка, якщо вважаєте, можете надати пояснення. Щодо клопотання, що затягнено під домашній арест з 22 до 7, я в цьому заперечую. Щодо зобов'язань, я не заперечую. Що стосується зони АТО, то я хочу пояснити слідуюче. Значить, перебуваючи в зоні АТО, я з самого початку антитерористичної операції знаходився в зоні АТО, отримав там свою контузію. Значить, я там відбув енну кількість місяців, у 2015 році повернувся на місто Київ. Значить, що стосується питання, що не було зі мною зв'язком, я був призначений на посаду заступника керівника угрупування, значить, час ІВР, місто Краматорськ. Для виконання завдань, так як я відповідаю за спеціальні операції, значить, я був по завданню відправлений для перевірки несення служби, що стосується нульового рубежа. Це є лінія зіткнення. Значить, ця фотографія, яка знаходиться на що процесуальний прокурор заявив, значить, ця фотографія так є. Це військовослужбовець Національної гвардії Батальйону Кульчицького, які вони знаходяться на лінії зіткнення. Вони попросили мене зробити фотографію. Ця фотографія була зроблена ще, по-моєму, 12-14 числа. Те, що він виложив у Фейсбук, мені це невідомо. Я побачив вже в матеріалах клопотання. І це є військовослужбовець батальйона Кульчицького. Що стосується телефонів, в 2014 році ми не мали радіозв'язку, була проблема з радіостанціями, значить, ми використовували мобільний зв'язок. Враховуючи, що використовувати мобільний зв'язок в зоні антитуристичної праці заборонено законом і керівником антитуристичного центру, ми надамо вам надані відповідні документи про те, що забороняється використовувати мобільний зв'язок. Чому я це кажу? Тому що в 2014 році під керівництвом Генерального штабу, керівника Генерального штабу генерала армії Муженка, ми здійснювали, коли здійснювали наступ на Слов'янськ для того, щоб його визволити, і Красний Ліман. З телефонних дзвінків були здійснені декілька розмов, і була ситуація, коли командири дзвонили, товариш генерал, здравия желаю, ми отримували гради, точечні гради з Російської Федерації і ДНР, ЛНР. Після цього, коли вже більш-менш ми були закуплені з радіостанції закритого варіанту, після цього було категорично заборонено використовувати телефонні зв'язки. В зв'язку з тим, що сигнали, які на першій лінії, я, наприклад, знаходився на першій лінії, значить, сигнали Російської Федерації гасяться. Зв'язку там немає, і всі можливості щодо скористання мобільним телефоном категорично заборонені. Російська Федерація першу лінію зіткнення, на якій я знаходився, значить, вони були погашені стороною Російської Федерації. І телефон мій був виключений, так, але телефон мій знаходиться зі мною, і він включений по першому же виклику слідчого, я все з'являвся. Слідчий був повідомлений про те, що я буду виїжджати в зону антитерористичної операції. Після цього йому були надані відповідні документи. З тим, що місце знаходження моє було важко встановити в зоні антитерористичної операції, я вважаю, що це є фейк. Чому? Тому що я чітко призначений в зону заступником керівника угрупування. Значить, там мені даються відповідні завдання щодо закону про боротьбу з антитероризмом. Я виїжджаю в певні місця дислокації своїх підрозділів. Тобто, це Донецька, Луганська область. Тобто там місце не визначається. І пересування моє, яке здійснюється в зоні антитерористичної операції, по місці моєго знаходження, прослідування від одного пункту до другого, невідоме. Прибувши на пункт, я дзвоню, доповідаю, що я прибув. В радіозв'язком ми не користуємося. Дякую.
А з приводу, це все ваше пояснення? Понад то ситуації АТО я роз'яснив, тому що там проблем я не бачив, слідчий міг виїхати часом як. Зв'язок є, я би прибув, отримав, ніяких проблем не було. То, що сталося з критичним, да, перенагрузка, після моїх, в мене три черепно мозгові травми, 8 швів, я весь шитий, значить, і я отримав, маю проблему зі здоров'ям, і автоматично в мене настав гіпертонічний криз. Мене доставили швидкою в Луганську госпіталь. Це всі ваші пояснення? Так, точно. То чи правильно, слідчий суддя, розуміє, що ви заперечуєте щодо застосування домашнього арешту, а просите покласти на вас лише обов'язки? Я заперечую щодо домашнього арешту. Обов'язки я як виконую, так і виконую. А з приводу іншого, можливо, менш суворого запобіжного заходу, як застава, особиста порука, особисте зобов'язання? Порука, я думаю, на сьогоднішній день вона не змінилася, вона діє. А щодо зобов'язань, я виконую всі зобов'язання, які слідчий дає, віддає інформацію або присилає повістку, або дзвонить по телефону, я з'являюся до слідчого зараз. Разом з тим, сторона обвинувачення зазначила про те, що не ви повідомляли органу судового розслідування про те, що не можна з'явитися, а повідомляли посадові особи. Хоча обов'язок був покладений саме на вас. В матеріалах справи є рекомендований лист про те, що Генеральна прокуратура отримала датований 10-го я ночі йшов, значить, день, як добу я їхав, значить, беремо 11-го числа було відправлено рекомендованим листом, в матеріалах справи є підтвердження про те, що відправлено, і підтвердження про те, що ми отримали. Моє особисто, моя заява. Тобто ви все повідомляли? Так, часом. Зрозуміло, просяйте захисника. Так, шановний суд, перше, з чого хочеться почати, це те, що в попередньому судовому засіданні, коли обирався, не змінювався, як зазначив прокурор, а обирався запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, сторона захисту взагалі не була почута. Ми долучали так само до матеріалів розгляду клопотання, і, до речі, сторона історії, ну, шановний суд. Перше, на що я буду звертати увагу, це процесуальні підстави для звернення із клопотанням про обрання запобіжного заходу. А саме так називається зазначене клопотання, яке подано зараз і розглядається Генеральною прокуратурою. Так отже, що стосується застосування запобіжного заходу? Попередньо було дійсно обрано в грудні місяці, було обрано запобіжний захід у вигляді особистої полуки. Справа в тому, що стаття 197 визначає строки дії ухвали слідчого судді і зобов'язань запобіжного заходу лише щодо домашнього арешту та взяття під варту. Всі інші запобіжні заходи, які обираються по кримінальному провадженню, обираються на час досудового слідства, як визначає закон, і судового розгляду. Тобто, особиста порука, яка була обрана 6 грудня 2016 року, на даний час не скасована і є чинна. Як було моє здивування, яке було моє здивування, коли Генеральна прокуратура, і кожен раз вони продовжували не запобіжне захищення, проте зазначає прокурор, а обов'язки, які були покладені у відповідності до статті 194 до того запобіжного заходу, який був обраний. Так от. Яке було моє здивування, коли прокуратура звертається до Печерського районного суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу у вигляді, шановний суд, уваги, знов-таки, особистої поруки. При цьому вони не зазначають, хто саме має бути поручителем по цьому клопотанню. Вони не приводять зазначених і не повідомляють поручителів про те, що необхідно з'явитися в зал судового засідання. Суддя, слідчий суддя Печерського районного суду, в червні місяці, відповідно до ухвали 14 червня 2017 року, ухвалює наступне. У задоволенні клопотання прокурора відділу процесуального керівництва управління процесуального керівництва Олександра Петровича про обрання запобіжного заходу у вигляді особистої поруки та покладення обов'язків відмовити долучення матеріалу кримінального до розгляду із оригіналу. Застосувати до підозрюваного Гринника Володимира Павловича запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Що ми маємо? Ми маємо колізію. Ми маємо неправильне застосування права. І, до речі,
ця ухвала не може бути оскаржена в апеляційному суду, оскільки це не тримання під вартою і не домашній арешт. Отже, на даний час по даному кримінальному провадженню обрано два запобіжні заходи, які є дійсними. Що ми маємо далі, шановні судді? Чому ми на цьому наполягаємо? Далі є у нас стаття 200. Стаття 200 зазначає про те, що прокурор, слідчий за погодженням з прокурором має право звернутися в порядку, передбаченому статті 184 Українського слідчого судді, із, увага, із клопотанням про зміну запобіжного заходу. Отже, встановивши, що є підстави для зміни запобіжного заходу, який було покладено раніше, сторона обвинувачення мала право звернутися із клопотанням про зміну запобіжного заходу з посиланням на статтю 200. Відкриваємо останню сторінку клопотання, що несу, і бачимо, що в переліку статей, на які посилаються сторона обвинувачення, статті 200 немає. Так само і немає підстав, які можуть слугувати для зміни запобіжного заходу, як то зазначено в статті 200. Отже, сторона обвинувачення намагалася вести суд в оману щодо того, що запобіжні заходи, які були обрані раніше, вони зараз вичерпали себе, не є дійсними, і по даному кримінальному провадженню взагалі начебто не існує жодного запобіжного заходу. Вони існують. Вичерпався термін обов'язків, які були покладені на підозрюваного Гриняка, відповідно до статті 194. Дійсно, саме обов'язки мають продовжуватися кожні 60 днів. Отже, далі, шановні судді, я буду звертати, ну це перше і найголовніше, що я так вважаю, що оскільки зараз слідчий суддя буде обирати третій запобіжний захід, буде три запобіжні заходи, які діють в одному кримінальному провадженні по одній тій самій підозрі. Підозра не змінювалася, статті не доволі. Це якраз оскаржується на поліційному. Ну, домашній арешт. Ну, якщо ви надасте тут можливість, я думаю, що не скасує. Обов'язково оскаржуємо, вибачаюся. Отже, це перше. Вважаємо, що жодних процесуальних підстав для звернення навіть з цим клопотанням у сторони обвинувачення немає. Далі, шановні, тут я буду йти за традиційною схемою захисту по обранню запобіжного заходу. Це стаття 194. Я вважаю, що зможу довести, чому відсутня наявна обґрунтована підозра, чому відсутні ризики, на які посилається сторона обвинувачення, і чому інший запобіжний захід, як вважає сторона обвинувачення, не забезпечить належного виконання Гриняком покладених на нього обов'язків. Почну я саме із обґрунтованості підозри. Шановні судді, я не буду зачитувати весь текст підозри, який долучений до матеріальних клопотання, а скажу лише, що зазначена підозра не є індивідуалізованою відносно Гриняка. Я впевнений, що слідчий суддя буде досліджувати зазначену підозру на радчій кімнаті і побачить там саме те, що бачить там сторона захисту. А там зазначається, що є Янкович, Захарченко, Хачук, Ратушняк. І інколи є вставлений один абзац, де зазначено, що Гриняк, діючи у складі зазначеної команди, знов-таки незрозуміло чим, оскільки дії його не конкретизовані, скоїв такі-то злочини. Далі, шановний суд. Що стосується аналізу тих статей, на які посилався прокурор, і на саме цими статтями вони намагаються, ну, я вважаю, запугати громадськість, запугати слідчого суддю, їх тяжкість. Отже, відповідно, в цих клопотаннях звинувачується оголошена підозра за статтями 365, 340 і 369. 365 та 340 стаття Кримінального кодексу України, всі висновки слідчого в підозрі ґрунтуються не на доказах і щодо вчинення ним конкретних дій об'єктивної сторони його складу, а на фактах його посадового підпорядкування при службі іншим особам, а також участі його в різних службових нарадах у період грудня 2014 по лютий 2014 року. Шановний суд, як слушно було зазначено прокурором,
саме і було зазначено, що провина Гриняка у цьому кримінальному провадженні лише в тому, що він обіймав посади на той час, але ж не було сказано якого заступника, начальника департаменту. Далі ж не суд. Розглядаючи його посадового і його посадову інструкцію, можна вбачати, що підрозділ «Беркут» не був підпорядкований Гриняку взагалі, як під час подій 2013-2014 року, взагалі, як і під час подій, так і взагалі. Отже, і вся підозра, до речі, знов-таки, через те, що вона не конкретизована, є посилання на положення про департамент громадської безпеки Міністерства внутрішніх справ України, яка затверджена наказом ОВС від 31.05.12 року, номер 412. Також в матеріалах кримінального провадження є документи, які підтверджують, що підпорядкування працівників Беркут, підрозділів Беркут, відбувалося міському управлінню внутрішніх справ, а ніяк не міністерству, не посадовому особливі міністерства. А що стосується, шановні суд, статті 369 Кримінального кодексу України, так за умови, які викладені в клопотанні, це не є взагалі можливим. І пояснюю це все тим, що кваліфікація дій за вказаною статтею можлива лише, якщо такі дії охоплюються повноваженнями особи. А із підозри вбачається, що начебто хтось видавав гроші працівникам Беркут за неправомірні дії. А це є неможливо для кваліфікації про надання неправомірної винагороди. Це що стосується, що не тут відсутності обґрунтованої підозри у вчиненні кримінального правопорушення. Ми маємо це сказати. Але ж знов-таки це було предметом дослідження вже неодноразово під час розгляду ряду клопотань сторони обвинувачення в суді. І що стосується, що на суд, документів, які обґрунтовують підозру, я взяв із собою клопотання у кримінальному провадженні, яке подавалось до Печерського районного суду 5 грудня 2016 року, за яким було ухвалено перше рішення про обрання запобіжного заходу у вигляді особистої поруки. Відповідно до 4.193 суд за власною ініціативою може доглянути ці документи, так, але ще впевнено заявляю про те, що клопотання, яке зараз подається на огляд і для розгляду, і клопотання, яке подавалось раніше щодо доказів, якими забезпечується і обґрунтовується підозра, є ідентичними. І в цих документах немає жодної вказівки, прямої вказівки, прямого доказу на те, що Гриня вчинював або приймав участь у здійсненні і вчиненні кримінальних правопорушень, які йому ставляться вину. Ризики. З самого початку, шановні суд, ми з'являлися, Гриня з'являвся до слідчого. Він вичерпно надав пояснення, зазначив, де він перебував, як він перебував. Ці покази деталізовані, записані на носії, відповідні цифрові носії. Таких викликів до слідчого було дійсно дуже багато. Проводились слідчі дії, зокрема, і одночасні допити осіб. Під час цих слідчих дій жодних доказів, знов-таки, то причетності Гриняка до вчинення кримінальних правопорушень, як на думку сторони захисту, добути не було. В документах, які надані суду для розгляду, шановний суд, є наступні. Це клопотання, перше, це клопотання записника і розписки, повістки про отримання, а також заяви про отримання Гриняком дозволу на виїзд по Україні до міста Львів, щодо перебування його у лікарні, щодо надання стороною обвинувачення закордонного паспорту, щодо повернення цього паспорту.
Тобто все це свідчить про те, що обов'язки виконувалися належним чином. Що Греня повідомляв слідчого постійно про те, що він вибуває в будь-якому місці або змінює своє тимчасове перебування на території України. Всі ці виклики здійснювалися за телефонним дзвінком. Після ситуації, яка виникла у травні 2017 року, долучені повістки, які зазначають про незаконний вплив, необґрунтований процесуальний примір до Гринька. Зокрема, долучені повістки, виклики почалися день в день. Тобто, в п'ятницю було, або в четвер вручаються 5 або 6 повісток день в день, понеділок, вівторок, середу, четвер. Будьте люб'язні, Гриня, ходіть до нас на роботу. Ми приходили, розуміючи, що слідчі дії це є лише формальністю, оскільки всі покази, які ми вже могли надати, ми вже надали інших слідчих дій, з нами не проводилися. Була зайнята позиція, відповідно до якої ми відмовилися від наданню слідчому будь-яких показів по справі. Це відбувалося за останні 2 місяці. Так. Далі ще мені тут. Були направлені повідомлення про виклик до слідчого саме із порушенням триденного строку, який необхідний для явки Гриняка до слідчого. Сьогодні, не завтра. І це все є в матеріалі справи з підтвердженням того, що ми з'являлися, не дивлячись на те, що це має бути вручено саме за 3 дні, ми з'являлися на виклик до слідчого. Далі мені суд. Найяскравішим прикладом того, що є необґрунтований процесуальний примус до Гриняка, це оголошення його в розшук. А в матеріалах, які долучаються до клопотання, є постанова про зупинення досудового слідства. Отже, звертаю вашу увагу, що не було підстав слідчому ухвалювати це рішення. Слідчому було відомо місце знаходження. В долучених до матеріалів, документах є. Ну, по-перше, я прошу звернути увагу на підпис наприкінці клопотання про обрання запобіжного заходу, де 10.08.2017 року мені особисто вручалося клопотання про застосування, про продовження строків досудового слідства. Так само, так? І в цьому клопотанні мною було зазначено,